9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі минулої доби 10 порушень режиму тиші, 8 із них із застосуванням забороненого озброєння. Ворог 4 рази відкривав вогонь у бік Водяного і Попасної з важких мінометів та гранатометів різних систем. Поблизу Новозванівки застосував артилерію, а неподалік Катеринівки та Причепилівки атакував з гранатометів і кулеметів. Поранений один український захисник, його стан задовільний. А перед цим сплеском активності бойовиків на Донбасі було незвично спокійно. Продовж кількох діб. Про те, що зараз діється на фронті, у сюжеті Руслана Сміщука. Зараз на фронті загалом ані миру, ані війни. Вдень переважно тихо, вночі гучніше. Раз на раз не приходиться. Буває, кожен день, буває, неділю нема. Пострілюють, щоб дав відповідь, виліз в бойничку і отримав пулю в лоб. Так виманюють вони потихоньку. На такий вогонь вояки здебільшого не зважають і навіть не вважають за обстріли, бо за цією завісою може ховатися одна з найбільших небезпек – снайпери. Перший застрелений цьогоріч армієць загинув саме від рук тихих професійних убивць. Недавно наших сусідів, 17-й, був 200-й від снайпера. Тобто вони сидять і вичікують. Противник, виманюючи, роблячи поодинокі постріли, щоб виманити бійців, щоб ті вилізли, спостерігали, звідки ведеться прицільний вогонь, і в той момент може спрацювати снайпер. Загалом цей фронтовий тиждень, на моїй пам'яті, мабуть, один із найспокійніших за весь час збройного протистояння. Є ще один фактор. Зараз тут на сході працює дуже багато міжнародних знімальних груп та репортерів. Такого тут не було, мабуть, з 15-го року. Можливо, саме через таку прискіпливу увагу світових ЗМІ ворог і зачаївся. А ось в інформаційній площині навпаки, щодня нові тривожні повідомлення. Але більшість бійців, з якими я спілкувався тут в окопах, спокійні і просять українців там, на мирних територіях. Менше паніки. Тому що дивлюся по новостям, деколи, то вже чуть не наступлення сьогодні, чуть не через годину. Менше паніки. Бо саме страх, некерована паніка і невпевненість в українській армії і є одним із завдань Кремля. Проте самі армійці, які й тримають у разі чого перші удари, зібрані та мотивовані. У мене це війна особисто національна. Я маю багато родичів зі східних областей, маю мати з Горлівки. Та безліч моїх друзів загинуло тут. Ті, що старші за мене, тому для мене це особисто. Із зони проведення операції об'єднаних сил. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов, телеканал «Інтер». США наказали виїхати сім'ям своїх дипломатів з України. Це розпорядження для членів родин є обов'язковим. Водночас самі працівники посольства можуть залишитися в Україні. Держдепартаменті США наголосили, що цей захід є запобіжним. І про евакуацію посольства наразі не йдеться. Воно й надалі працюватиме у звичному режимі. Напередодні Держдеп оновив рекомендації щодо поїздок для американців в Україну. Подорожі не рекомендують через збільшену загрозу військових дій Росії і COVID-19. Водночас Сполучені Штати нарощують військову допомогу Україні. Вчора до нас прибула друга партія зброї. Про це в своєму твіттері повідомив очільник українського оборонного відомства Олексій Резніков. Відомо, що загальна вага вантажу – 80 тонн. Але яку саме зброю отримали наші військові, нині не повідомляється. Бійцям територіальної оборони дозволили використовувати мисливську зброю. Тепер кожен, хто вступає до таких підрозділів, має право на рушницю. Про умови та ризики її застосування розповість Валерія Коломієць. Контакт ліворуч! Це навчання добровольців територіальної оборони. В руках у них зброя-муляж. Але будь-якої миті замінити її може справжня. Уряд дозволив бійцям тероборони застосовувати мисливську зброю. Але за певних умов. У разі збройної агресії, самооборони та заходів щодо національної безпеки. У мене є карабін охотничий, тобто те, що дозволено в нашому державі мати громадянським лицам. Мар'яна вже 2 роки як доброволець територіального батальйону. І рішення уряду підтримує. Каже, у разі надзвичайної ситуації боронити країну вони підуть не з вилами. Кожну суботу я приходжу на тренування, щоб отримати навики. Коли
случился Майдан, мы все могли надеть каски, да, прийти, быть в гуще событий. А потом, когда случилась российская агрессия, ну, уже как бы каску не наденешь и не пойдешь на поле боя. Військові експерти ініціативу урядовців підтримують, але вважають, що документ ще потрібно допрацювати. До того ж, в Україні немає основного закону про зброю, який би регламентував поводження зі зброєю і регулював спірні питання. Що стосується добровольчих формувань, то тут там чітко прописано кризовий період, тобто раптовий напад або воєнний стан. Що стосується питань самооборони і коли там є загроза власному життю, то це вже зовсім інша стаття Кримінального кодексу. І, на жаль, у нас це питання дуже слабко або майже не врегульовано в юридичному, в юридичній площині. Чому? Тому що немає закону про зброю. І не виписано чітко в Кримінальному кодексі, що таке самооборона. На сьогодні ж мисливську зброю добровольці мають право мати. Це факт. Але на вулицю з нею не можна. В будинку треба зберігати в сейфі, а використовувати тільки тоді, коли на це буде відповідний наказ. Валерія Коломієць, Василь Мінавщиков, телеканал «Інтер». Папа Римський закликав світ провести день молитви за Україну. Він має відбутися в середу, 26 січня. Під час недільної проповіді понтифік висловив стурбованість щодо зростання в Україні напруги, яка загрожує миру. І запросив усіх до політичних переговорів, які б, цитую, були зосереджені на людському братерстві, а не на партійних інтересах. Ті, хто переслідує свої інтереси, завдаючи шкоди іншим, зневажають своє людське покликання, тому що всі ми створені як брати. Через це я також із занепокоєнням, враховуючи нинішню напруженість, я пропоную наступну середу, 26 січня, зробити днем молитви за мир. В Україні минулої доби зафіксували майже 13 тисяч нових ковід-заражень, померли 67 людей, 2430 пацієнтів одужали. Найбільше інфікованих у Львівській, Сумській, Харківській і Хмельницькій областях. А Івано-Франківщина взагалі перейшла до червоної зони епіднебезпеки. Четверта доза вакцини вдвічі посилює захист проти коронавірусу, заявляють в МОЗ Ізраїлю. Наразі в країні стрімко поширюється штам Омікрон. На початку січня додаткове щеплення почали робити громадянам від 60 років і старшим, а також медичному персоналу. Четверта доза, згідно з дослідженнями, не лише підвищує стійкість організму до вірусу, а й захищає проти тяжкого перебігу хвороби. Ми бачимо, що четверта доза вакцини проти коронавірусу збільшила і посилила кількість антитіл. Це хороший показник, вищий, ніж після третьої ін'єкції препарату. Але все одно не гарантує повний захист від омікрону. У Брюсселі водометами і сльозогінним газом розігнали протести коронаскептиків. Вони вийшли на мітинги після оголошення уряду про необхідність бустерного щеплення. Акція зібрала близько 50 тисяч людей. Після того, як натовп проігнорував вказівки поліції розійтися, правоохоронці застосували спецзасоби. У Перу команда ветеринарів лікує морських тварин і птахів, що постраждали внаслідок масштабного витоку нафти. Паливо вилилося з танкера в порту міста Ліма під час розвантаження через сильні хвилі. Влада Перу оголосила надзвичайну ситуацію. Уряд презентував тримісячний план порятунку довкілля, а також рибальської та туристичної індустрії на узбережжі. Птахи, які восени зазвичай відлітають у вирі, почали зимувати в Україні. Науковці вважають через те, що зими стали теплішими. Та якщо температура опускається навіть до мінус 10 градусів, вижити цим пернатим надзвичайно тяжко. Як волонтери допомагають птахам, розкаже Ольга Клюєва. Ця кумедна пара пернатих уперта кружляла навколо нас весь час зйомки. Лелека і качка, за словами організаторки притулку диких птахів, з мамку разом дбають одне про одного і охороняють подвір'я не гірше за собак. Воно починає перенімати поведення чоловіка. Для мене це абсолютне показання еволюційного розвитку емоційного інтелекту. У цьому притулку лишають лише тих пернатих, які не можуть вижити на свободі, поранених хижаками або постраждалих від рук людини. Цього
цьогоріч, де довелося клопоти з цілими зграями перелітних птахів, які восени вирішили нікуди не квапитись, а перезимувати в Україні. Статистика цього року, мабуть, вона навіяна попередніми теплими зимами. В цьому році доволі багато видів птахів залишаються. Так само і лелеки, якийсь відсоток лелек залишається і не відлітає в теплі краї. Мабуть, це теж питання еволюції, тобто вони намагаються все ж таки замінити ось цей тривалий переліт, тривалий, виснажливий і доволі часто летальний переліт. Тому вони, мабуть, все ж таки вирішують змінити свої ось ці міграційні звички. За словами Марії Микитюк, зараз ми спостерігаємо велике переселення птахів на нові території. Залишаються зимувати найсильніші. Якщо виживуть наступного року, вся зграя може ризикнути і теж відмовитись від вирію. Фахівці радять не підбирати лелек, які не відлетіли, якщо птахи не мають ушкоджень. Люди завжди панікують, що, мабуть, щось сталося, як же ж так. Але якщо якщо птах не травмований, то він залишається через те, що сам там собі вважає за потрібним. Його не потрібно відловлювати, тому що в тому році просто була ціла спецоперація. Люди рятували, лізли на той стовп, щоб дістати здорового лелеку. Якщо лелека залишилася, у неї є певний план. У неї є певна стратегія. Не рятувати, а допомагати – це головне правило. Лелеки, горлиці, журавлі, качки і лебеді, які залишились вдома попри крижану воду і замерзлу землю, знаходять їжу і спосіб зігрітися. Тож найкраще – це підгодовувати птахів, коли мороз сягатиме нижче мінус 10. І не хлібом, а пшеницею, просом або насінням соняшника. Таким чином ви дасте змогу перезимувати великій кількості птахів, і вони просто не змерзнуть, не загинуть, а навесні будуть радувати вас співами. А ось кришити птахам булки ветеринари не радять. Від них псується пір'я. Це впливає на здатність пернатих літати, тож замість допомоги може серйозно їм нашкодити. Ольга Клюєва, Павло Лисенко, новини, телеканал «Інтер». На Закарпатті під час спуску з гори лавина накрила 5 туристів. Загалом у групі було 9 людей. Це сталося поблизу селища Воловець на схилі Плаю. Туристи вибралися зі снігу самостійно. Втім, є один травмований. Рятувальники дістали його, надали допомогу і доправили до села Гукливий. До операції залучили 10 рятувальників і 3 одиниці техніки. 3 роки на пошук рецептів. Незвичне дослідження провели етноволонтери на Кіровоградщині. Вони взялися вивчати кулінарні страви, які готували господині 100 років тому. Для цього об'їздили майже 100 сіл і від старожилів записали рецепти місцевої кухні. Тож, який він смак регіону, розкаже Олена Бринза. Салат із буряка, помідорів, цибулі та часникових сухарів. Такий рецепт років 100 тому був вельми популярний серед господинь Кіровоградщини. Нині забутою їжею частують жителів Кропивницького. 5 страв за ретро-рецептами відтворив професійний кухар. Каже, усе вдалося. А найголовніше те, що ці смаколики нагадують багатьом дитинство, бабусину усмішку і тепло сільської печі. Якщо вам, допустим, дати навіть звичайного пиріжка, який пекла вам бабушка, наприклад, то у вас зразу спогади дитинства. Ці та ще 200 рецептів з незвичними нині для нас складовими і способами приготування зібрала команда етноволонтерів. Для цього 3 роки поспіль їздили селами Кіровоградщини. Із уст старожилів записували, що і як куховарили 100 років тому. Так народилася збірка «Смачна Кропивниччина». Її видали коштом благодійників. Це не книга рецептів, це щось більше, ну, принаймні для нас. Є страви, які передали нам онуки своїх бабусь, є страви з покинутих сіл, вже зниклих, наприклад, рецепт кваші із села Чорноліска Знам'янського району. Дегустує ретро-кіровоградщиною Сергій. До книжки увійшов рецепт від його бабусі із села Грушки – холодяна риба. Якщо по-простому, то це заливне з риби. Але що цікаво, що обов'язково там мало бути декілька шматочків картоплі вареної, морквинка варена, навіть цибуля варилась четвертушками, половинками, вона застигала разом з шматками риби. Френзольки, гокачі, праники, вареники з піском, борщ із сухофруктами, зливане молоко та картопля-пуканка. Ось що готували на Кіровоградщині в минулому столітті. Більшість рецептів – це початок 20-го століття, це брак продуктів, велика оригінальність і винахідливість наших господин. Сучасним господиням кухня прабабусь смакує, тож ретро-рецепти планують брати на озброєння.
це наші рідні продукти, да, які ми звикли бачити на своїх столах. І у поєднанні такому нетрадиційному вони можуть, звичайно, бути прекрасною для нашого столу. Завдяки етноволонтерам давні страви Кіровоградщини відроджуються. І є все для того, щоб вони дістали друге життя і на сучасних кухнях, і в меню місцевих ресторанів. Олена Бринза, Володимир Чернишов, телеканал «Інтер», Кропивницький. Світ готується зустрічати Новий рік за східним календарем. Його символ – чорний водяний тигр. На покровительство і милість цієї сильної цілеспрямованої тварини сподіваються мільйони жителів Азії. Тож фігурка хижака нині найзатребуваніший подарунок до свят. У В'єтнамі грошей на статуетки не шкодують, вибирають позолочені. Як їх виготовляють та за скільки продають, розповість Ольга Жидецька. У майстерні в Ханої робота кипить останніх кілька місяців. У цьому цеху працюють найдосвідченіші майстри. У їхніх вправних руках мідні статуетки вбираються у коштовні золоті шати. Щоб позолотити модель, ми повинні очистити її поверхню, потім вкриваємо фарбою, щоб зробити поверхню ідеально гладенькою. Після цього наносимо шар клею та наклеїмо на модель 24-каратні листочки золота та поліруємо. Символи прийдешнього року, могутні тигри, перед святкуванням розлітаються вмить. Попит шалений, адже всі намагаються подарувати рідним чи бізнес-партнерам сувенір, що точно має принести удачу в справах. Астрологи кажуть, норов у хижака крутий, та той, хто приборкає звіра, матиме владу і процвітання. Мої тигри показують не тільки лють тварини, але й силу, цілеспрямованість та прагнення до перемоги. До всього володіння зодіакальною моделлю тварини, виготовленою з коштовних матеріалів, означає, що ця людина належить до вищого світу суспільства і економічно успішна. Вартість позолочених скульптур із зображенням покровителя року чимала – від 300 до 3 тисяч доларів. Та навіть на тлі економічних негараздів у В'єтнамі найгірший спад за останні 30 років, жителі країни не скупляться на блискучі талісмани. Позолочена модель тигра, по-перше, приносить відчуття розкоші, а по-друге, ця модель тигра з крилами показує мою надію на те, що мої справи підуть вгору і Новий рік принесе мені прорив. У В'єтнамі прихід Нового року – найважливіше свято. Цьогоріч за місячним календарем рік чорного водяного тигра настане 1 лютого. Зазвичай в усіх азійських країнах відзначають цю знаменну подію щонайменше 2 тижні. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». У Києві провели збірну України на Олімпійські ігри. До Пекіна вирушать 45 українських атлетів. Вони змагатимуться в рекордних 12 видах спорту. До складу збірної увійшли 4 олімпійські чемпіони. Біатлоністки Олена Білосюк і Юлія Джима, і Валентина Семеренко, а також фристайліст Олександр Абраменко. Олімпійські ігри в Пекіні, нагадаю, відбудуться з 4 по 20 лютого. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску «Півдні». А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.